І також будемо проводити з молоді такі виїзди і збирання суш, збирання грибів в першу чергу, ягід і лікарських трав. Завдяки цій праці, цьому соціальному служінню, ми зможемо утримувати і парафію. Для того, щоб розпочати власну справу, парафіяни громади потребували коштів. Отець Назар разом з односельцями виграли міні-грант від Карітас Чернівецької єпархії з розвитку соціального служіння. Ми закупили в першу чергу сушарку. Закупили ми вакууматор, принтер, на якому ми будемо друкувати наші етикетки, і комп'ютер. Також за ті кошти ми закупили спальники і рюкзаки, щоб переносити ці вантажі. Наталія Пітоляк раніше сушила лікарські рослини, фрукти та гриби у себе вдома. Нині робиться у спеціально обладнаному місці. Тут у нас на решітках ягоди аронії. Ми їх на решіточку, на фольгу і закладаємо у сушарочку. Тут у нас три полички. Все, ми це вже зробили, тепер закриваємо. Так, закриваємо герметично і включаємо сушарку. Тепер треба нам поставити у нас ягоди, на режим ягоди. Так, включили ягоди. Тепер включаємо саму сушарку. Все, вона працює. Ми вибираємо тут час. У нас, наприклад, на ягоди треба пів години, 30 хвилин. Ну, після закінчення 30 хвилин ми її відключаємо. Процес пройшов. І от після цього у нас такі виходять сушені гарні ягоди. Тетяна Штифуряк працює з вакууматором. Завдяки новому приладдю, купленому за грантові кошти, тепер витрачатимуть менше часу на упакування. Все. У нас утворилося тут дно, скажімо так. Так, треба відрізати частинку, треба клину. Помагайте мені трошки, будь ласка. Десь тако? Викачувати повітря. Ну і ось готово. Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини Сі4.